На круглому столі кожній дитині родину зібралися батьки-вихователі, начальники служб у справах дітей та прийомні батьки. Обговорили результати плідної роботи та обмінялися досвідом. Загалом на Закарпатті діє 42 дитячі будинки сімейного типу. Серед них родина Мирослави Шевері. На Великоберезнянщині батьки прихистили 7 дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Любимі дітей, в нас були лише два хлопчики, хотіли дівчинку. Спершу думали, що буде лише одна дівчинка, ну а далі, як виділи її, їхні успіхи, виділи їхні очі, їхні, та й так пішло самою по собі. Наразі Мирослава Шевере з чоловіком виховують 2 дівчат та 5 хлопців в своєму будинку сімейного типу. Раніше дітлахів було 12, але старші підросли і стали жити окремо. Проте про батьків не забувають. У доньки весілля ми робили, вона в Ужгороді живе, але на вихідні, на все, всі такі важливі вихідні, важливі свята, вона в нас і з чоловіком. 2 в Польщі теж хлопців, але ну, тепер з того ситуацію, ми до них їздили літом, а вони не приїжджають, але ми постійно спілкуємося, то наші діти. Круглий стіл проводять традиційно перед різдвяно-новорічними святами. Підбили підсумки роботи, зокрема, в умовах воєнного стану. Також цьогоріч були внесені зміни до законодавства, що регулює процедуру всиновлення. Були внесені зміни до законодавства, яке регулює процедуру всиновлення. Було внесено зміни щодо обліку дітей, які підлягають усиновленню, а також обліку громадян, які внутрішньо переміщені. Тобто їм теж надано зараз право звертатися по місцю свого переміщення для того, щоб служби у справах дітей могли їх взяти на облік. Що стосується дітей, які внутрішньо переміщені, то знову ж таки службам у справах дітей, зокрема і нашої області, надано право також підключатися до цієї процедури встановлення контакту, подачі документів до суду, підготовки висновків про те, що дитина може бути усиновлена. Західні області включені до цієї процедури, щоб допомогти батькам подарувати дітям-сиротам турботу та опіку. На жаль, цього року всиновили менше дітей, аніж минулого. В перші місяці війни суди зовсім не працювали. Зміни в законодавство були внесені тільки у вересні. І навіть якщо діти були переміщені, ми не мали змоги з цими дітьми працювати. Є ще один такий нюанс. Багато дітей під час війни, які були в закладах інституційного догляду, їхні брати і сестри перемістилися за кордон. Частина дітей залишилася тут. По українському законодавству ми не вправі розривати родинні стосунки дітей. Тому тут теж залишається ще один момент, що гальмує те, щоб діти скоріше були усиновлені. Протягом 2022 року було всиновлено 42 дитини. Загалом на Закарпатті є 52 прийомні сім'ї та 42 дитячі будинки сімейного типу. 365 дітей знаходяться у таких формах виховання. Також в область переїхало 9 дитячих будинків сімейного типу і 15 прийомних сімей. Тобто це близько 100 дітей з інших областей, яким також опікується служба у справах дітей Закарпаття. Якщо раніше, після 2014 року, ми оперували областями, які перемістилися, це Луганська, Донецька, то, на жаль, зараз дуже багато. Є Житомирська, є Кіровоградська, є, звичайно, Луганська, Донецька, Херсонська, Миколаївська, ну, Запорізька. Дуже, практично дуже багато. Також серед позитивних результатів плідної роботи в поточному році – 3 нові дитячі будинки сімейного типу на Закарпатті.